Олександр Хорєшко працює водієм тролейбуса номер 14, який рухається за маршрутом Сімферопольське шосе Набережна. Розповідає, з переходом до червоної карантинної зони працювати стало важче, адже не всі пасажири дотримуються правил перевезення, які нині діють. Не всі хочуть одягати маски, не розуміють, що... Не всі пасажири одягають маски, не розуміють, що повинні бути тільки сидячі місця заповнені. Лізуть до автобуса, сваряться та обурюються. Я намагаюсь пояснювати, що червона зона, що хворіють люди, що є розпорядження. Тільки сидячі місця і тільки в масках. В мене є особистий антисептик, на кінцевих зупинках є все для обробки рук. Також приїжджає служба і обробляє тролейбус. Водії розповідають, медичний огляд на початку та наприкінці робочої зміни обов'язковий. Зранку приходимо до медпункту, нас перевіряють на алкоголь, міряють тиск, обов'язково щоранку. Без цієї перевірки з парку не вийдеш. Також після зміни проходимо медичний огляд. У мене тривалість зміни 7-8 годин. По-різному буває. Коли прийшов на роботу, одразу йду на медогляд. Мені міряють тиск, температуру, дихаємо в алкотестер. У мене робоча зміна триває 8 годин. Вчора я працював перший день. І в основному всі пасажири заходять в масках. Стали більш відповідально ставитись до цього, ніж раніше. Головна дезінфекція салонів автобусів, тролейбусів та маршрутних таксі відбувається зранку та ввечері. Сьогодні зранку автобуси виїхали на лінію, кількість 51 автобус для забезпечення перевезення пасажирів. Автобуси всі в вечірній час помиті, продезінфіковані. Водійський склад передрейсовий медичний огляд пройшов та виїхав на лінію в повному складі. Допуск до автобуса та перебування в автобусі в захисних масках та виключно в кількості місць для сидіння. Наш автобус передбачає 30 сидячих місць та додатково ще одне місце для інваліда на візочку. В зв'язку з маючими місце карантинними обмеженнями. У зв'язку з карантинними обмеженнями ми збільшили кількість авто на маршруті 63А, який ми обслуговуємо, до 26. Повна обробка салону дезінфікуючим засобом відбувається ввечері та зранку. Також водії на кінцевих зупинках здійснюють поточну обробку салону. Ми працюємо тут вдвох з механіком. Ми працюємо тут вдвох з механіком. Він відповідає за технічний стан автівок. А я роблю дезінфекцію. При заїзді повністю дезінфікуємо салон та зовні ручки дверей, та під час виїзду так само. Щодня. Мобільні групи у складі працівників Укртрансбезпеки та патрульної поліції перед виходом на маршрути перевіряють цілісність автобусів, наявність вогнегасників, стан коліс та документи. Зараз те, що проводиться зранку, це перевірка документів з тим, що водії виходять на лінію. Документи на транспортний засіб, посвідчення водія, протоколи ОТК, страховки та загалом технічний та санітарний стан составу. Є вимоги для того, що на лінії. Тобто по постанові 12.36 всі зобов'язані бути у масках або респіраторах, які закривають нос та рот. Та кількість пасажирів повинна відповідати кількості місць для сидіння транспортного засобу, які зазначені в його свідоцтві про реєстрацію. За результатами сьогоднішньої перевірки на комунальному підприємстві «Запоріжжяелектротранс» мобільна група виявила технічні несправності тролейбуса. У транспортному засобі було виявлено тріщини в зоні дії склочисників, за що відносно водія було складено постанову за статтею 121 частини 2 та на механіка за частиною 1 128 за те, що здійснив випуск на лінію такий транспортний засіб з такими технічними несправностями. За словами Антона Журавського, штраф для водія на перший раз становитиме 680 гривень, для механіка – 850 гривень. Олена Черкун, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.